Жінка на фронті. Побратим чи тягар? Тисячоліттями війна була суто чоловічою справою. А прекрасна стать їх трофеєм. Руйнація гендерних стереотипів відбулася під час Першої світової. Сьогодні українські Жанни д'Арк знову стоять пліч-опліч з нашими захисниками на російсько-українській війні. Медицина, маркетинг, інженерія, харчові технології, телекомунікації та радіотехніка. Від 1 жовтня мав набути чинності наказ Міноборони про взяття жінок 14 професій на військовий облік. Відтак, в умовах воєнного стану вони на рівні з чоловіками мали б однакові права, обов'язки і обмеження. На сьогоднішній день так жінки поки що, згідно діючого варіанту закону, основних 14 спеціальностей є зобов'язані стати на військовий облік, там ніяких інших варіантів немає, і вести повністю військовий облік як чоловік, і повідомляти про зміну місця мешкання. З іншого боку, в цілому ряду законопроєктів вказано, що заборона на виїзд стосується чоловіків призовного віку, тобто прямо вказано. З іншого боку, закон прямо ставить знак рівності між чоловіками і жінками, тому справді в них виникне проблема під час виїзду. Наказ і нові виклики для жінок набули широкого резонансу в країні. Здебільшого жінки задавалися цілком злободенними питаннями. Куди дівати наших дітей? Хто буде займатися з ними? Якщо, наприклад, на сьогоднішній день, як забирають чоловіків, навіть не працюють садочки. У мене чоловік теж зараз воює, і не було б дитини, я б з радістю. Жінка повинна дивитися за сім'єю, за дітьми, за господарством, допомагати в такий важкий час. Чоловіки стосовно мобілізації жінок однозначно висловлюються проти. Жалко дівчат. Ви проти цього, так? Ну, не бажа. Чому? Ну, хіба що десь в медицину, але не з автоматом бігати. Жінки повинні народжувати дітей, а не служити в армії. В армії повинні служити чоловіки, бо вони захисники родини. Нині нагальної потреби в мобілізації жінок немає. Тож заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що з 1 жовтня для жінок кардинально нічого не зміниться. Другий важливий момент – щодо виїзду, ну ми знаємо, що в нас є певні обмеження для військово зобов'язаних чоловіків, і чомусь теж розганяють інформацію, що це або стосується, або буде стосуватися жінок. Наразі таких обмежень немає, і взагалі не стоїть на сьогодні питання про те, щоб якісь такі обмеження створювати. В Міноборони зазначили, жінки-медики, які і так на сьогодні військово зобов'язані, також не матимуть обмежень щодо виїзду за кордон. З точки зору динаміки і розвитку війни, звісно, що тут не може бути ніяких прогнозів. І звісно, що ми говоримо про ту ситуацію, яка є станом на зараз. І потрібно розуміти, навіть якщо переглянути ці обліково-військові спеціальності, які там є, то там зовсім не йдеться про те, що це буде там передова, наприклад. Да? Ну, потрібно бути реалістом і адекватно читати букви, тексти, які там написані. Те, що на сьогодні дуже просто посіяти в суспільстві паніку, ми, власне, зараз це і бачимо. Зараз закон на доопрацюванні. Міністр оборони підписав наказ, який відтерміновує взяття жінок відповідних професій на військовий облік до 1 жовтня 2023 року. Лейтмотив рішення – служба для жінок має бути добровільною. Автори цього законопроекту пропонують, щоб обов'язковість постановки на військовий облік залишалася лише для тих жінок, які мають медичну спеціальність, яка є споріднена з професією військового медика, чи, вірніше, з військово-обліковою спеціальністю військового медика. А всі інші категорії жінок можуть стати на військовий облік, якщо вони мають одну з тих військово-облікових спеціальностей або споріднених професій, яка міститься в тому наказі міністра оборони, який сьогодні відтерміновано, дію якого чи вступ в силу якого відтерміновано ще на один рік. Проте експерти припускають, що нинішнє відтермінування може бути продовжене й надалі. Тож думки про негайний призов жіноцтва до строю нині далекі від реальності. Юлія Вітряк, Валерія Косигіна, Артем Кравченко. Цей день.